Друзі, бачите, те саме роблять в Ізраїлі, по всьому світу. Такі руководителі, наче їх із жопи достали, понімаєте? Ну, це ж насправді ми з вами розумні люди. Хто служив, хоч би таку срочну службу, як я, звичайно, прикордонником, служив трошки більше. Але ну хіба можна так захищати державу? А ви, дебіли, у нас взагалі то бандита збираєте, то клоуна, блядь. А тепер ще щось там, хто я вже казав, голосувати піде, блядь. Чмо це будеш, блядь, дебільне, блядь. Ви що не бачите, масони просто пізніше роблять, знищують, не знають вже, що робити. А в Україні люди вже зрозуміли все це. І в Ізраїлю потоху, подивіться. Дружбана класного, НАТО в хату. Він теж уже, блядь, злий, матюкається, а Вова, брат мене все вчив, казав, що він щось. Ні, він теж розумніше. Все не так просто, друзі.